Вітаю! Якщо хочеться, щоб дихання було вільним через ніс, через бронхи тощо, варто регулярно робити комплекс дихальних вправ, просто доєднувати його до звичайних вправ ранкової гімнастики, зарядки. Загальні принципи ті ж самі, що й щодо загальнофізичних вправ. Тобто, це ми прокинулися, зробили гігієнічні процедури, якісь фізіологічні відправлення тощо. Можна трошечки пів стаканчика до стаканчика, комусь може півтора, випили водички тепленької, трошки так пройшлися, розім'ялися тощо. І все. Тобто ми фактично робимо це майже надче, або не раніше, ніж через 2-3 години після прийому їжі оці вправи. І робимо це регулярно, аж на автоматі. Переважну кількість дихальних вправ ми робимо стоячи. Чому не сидячи або не лежачи? Тому що в нас є тут така діафрагма, м'яз всередині між грудною порожниною та черевною. І у положенні сидячи, внутрішні органи черевної порожнини, вони трошки піддавлюють цю діафрагму і попереджаючи зменшують можливості легень до розправлення. Тому краще це робити стоячи.